кошики. Ганна – сирота, піде до 7 класу. Розповідає, у неї троє братів. Сьогодні на благодійну акцію прийшли вперше. Мама каже, що це добре, бо в нас немає такої можливості, щоб купити там рюкзака. У нас четверо сім'ї, і треба буде 4 рюкзака. Софія Турпакова перейшла до 9 класу. Розповідає, отримує канцелярію на благодійній акції з 2014 року. Каже, минулих років рюкзаки не брали. Ми купляли за свої гроші, ми тільки зошити отримали. А якомусь потрібні портфелі ми віддавали, бо є діти, які нуждаються більше, ніж ними. До школи збиратися – це зараз дуже дорого, тому що треба купляти портфелі. Деяким школам треба купляти книжки до школи. І зошити – це дуже дорого. Також має розраховувати на одяг для дітей, а коли багатодітна сім'я – це дуже по фінансам йде. Тетяна Власова приїхала 6 дітьми з села Печеське. Четверо з них, каже, шкільного віку. Самий старший йде в 8 клас, двоє йдуть в 4 клас, і цього року в нас йде першачок. Акції дуже потрібні, тому що канцелярія і шкільне приладдя дуже дороге, а для багатодітних сімей це неможливо самих зібрати дітей до школи. Альона Гна очолює відділ маркетингу торгівельної мережі канцтоварів. Розповідає, долучились до благодійної акції «Шкільний портфелик». За 6 років ми зібрали 6320 рюкзаків іранців. Тобто це і Хмельниччина, і Волинь, і Тернопільщина, і Вінницька область. Тобто всюди, де є наша мережа, ми збираємо рюкзачки. В цьому році нам вдалося по мережі зібрати 1320 рюкзаків іранців. Психологиня благодійного фонду «Карітас» Юлія Житкевич розповіла, крім рюкзаків зібрали 20 тисяч гривень, на які закупили канцелярське приладдя. Додає, вміст ранця підбирається по класах. Дуже багато людей долучилося, багато підприємців, які приносили і шкільну форму новеньку, і закупляли, брали в нас список канцелярське приладдя, і вони цим всім ділилися охоче і щедро, що нас дуже тішить. Не радує те, що статистика дітей, які потребують цієї допомоги, зростає, але разом з тим тішить, що є люди, які хочуть ділитися. Юлія Житкевич додає, шкільними портфелями забезпечили 70 сімей міста та прилеглих до Хмельницького району сіл. Анастасія Збродова, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.